Відкрите тримає стрій та працює на перемогу України на інформаційному фронті. Наша зброя – правдиве та влучне слово. Команда «Відкритого» працює на інформаційному фронті. Все, аби ви дізнавалися актуальні та перевірені новини про життя країни, області та Дніпра. «Відкритий» – це новини, прес-центр, програми «Фреш» та «Шах і мат», народні експерти, «Хеллоубоді». Усе наживо і з перших вуст. Новини телеканалу «Відкритий» – це завжди достовірна, актуальна інформація, яка стосується практично всіх аспектів життя. Правда значима, правда нужна і правда важна для кожного українця. В ефірі фільми, серіали, культурні програми та тревел-проєкти. Це енергетика гостей, цікавий наповнений контент, чистий звук. Телеканал «Відкритий» – це передова інформаційного фронту. Тому будьте відкриті і будьте з відкритим. «Відкритий» – прогресивний канал, який йде в ногу з часом, канал, який хочеться дивитися. Молоде та креативне ЗМІ Дніпропетровської області. Аудиторія – майже мільйон глядачів. Професіональний, уютний, комфортний, любимый. Эксклюзивные спикеры та цікаві гості. Когда бы я не попала сюда на интервью или на передачу, встречают очень душевно, очень все с эмоциями. Попадаешь как домой? Молодцы, супер. Канал орієнтований на активну аудиторію з різними інтересами. Ми 24/7 всі разом. Відкритий на інформаційній передовій. Разом з українським народом та армією 24/7. Власний контент – 9 годин на добу. Ви робите все класно, бо любите свого глядача. Щодоби 7 годин художніх та документальних фільмів. Дякую «Відкритому» за те, що так працює справжня професійна команда. Канал транслюється у Дніпрі у форматі цифрового мовлення. Т2 – більше можливостей. Це ширша глядацька аудиторія, доступність, нова якість передачі сигналу, нові проєкти. Анонсуємо, дискутуємо та ділимось корисною інформацією. Приходь, прес-центр телеканалу «Відкритий» дасть тобі майданчик для думок. Ми також у кабельних мережах Дніпра та регіону, на платформах інтернет-телебачення та на власному сайті. Дякуємо, що дивитесь нас. Заради вас ми будемо ставати ще крутішими. Тримаємо інформаційну оборону і віримо в ЗСУ. Разом ми переможемо. «Відкритий» – весь світ у тебе вдома.